На Софійській площі Києва під грудневою зливою в тумані встановлюють головну ялинку країни. На майданчику працює будівельний кран. Уже готові основа святкового дерева та каркас. Поруч – тюки з майже 500 гілок. Цьогоріч ялинка буде штучною, заввишки 31 метр. На ній розмістять понад 10 тисяч прикрас – іграшки червоного та золотого кольорів, а також 10 кілометрів гірлянд у формі великого купола. Основа ялинки матиме вигляд традиційного вертепу, який в Україні здавна створюють до Різдва. Планується, що він буде найбільшим у Європі. Церемонія офіційного відкриття головної новорічної атракції відбудеться за 2 тижні – 19 грудня.